Зранку 22 січня мати Владислава у рідному Маріуполі посадила сина на автобус до Дніпра. Вдома хлопець пробув 5 днів, здавав сесію. Та вже мусив повертатися до Черкаської військової частини, де й служив. По приїзду до обласного центру хлопець зателефонував мамі. Після того жінка зв'язок із Владиславом втратила. Дзвонився, сказав: «Мама, я приїхав». А я йому сказала: «Як тільки сядеш, синок, в автобус на Черкаське, позвони мені, будь ласка». Все, вот это был весь разговор, голос у него был абсолютно нормальный, он не был ни расстроен. Через кілька днів пані Наталя звернулася до правоохоронних органів, тож розшукувати хлопця взялися поліцейські. Удалось встановити тільки те, що в настоящий момент є інформація, що все-таки останній раз його бачили на автовокзалі. В настоящий момент проводиться комплекс оперативно-розшукових мероприятий, слідчих дій, направлений на встановлення местонахождения Владислава, а также мобильного телефона, который находился с ним, в настоящий момент отключен. Батько Владислава був бійцем Дніпро-1 та загинув в АТО. Тож до пошуків зниклого хлопця долучилися і військові штабу. Разом із волонтерами, разом із бійцем були відпрацьовані парки, що прилягають до автовокзалу, заходи громадського харчування, заклади громадського харчування, залізничний вокзал, площа, бувша площа Островського. Мама Владислава просить всіх, хто бачив її сина, поділитися інформацією з поліцейськими. Якщо його зустрітить в формі, особлива примета, у нього все одно з-під воротника немножко виглядала татуїровка така зелено-красна, там голова Джокера була така. Це перше, що може броситися в очі. Якщо вже, допустимо, без одежди, то на руках у нього були надписи на німецькому язикі «З нами Бог» і «Моя честь зветься вірність». На руці також тут було таке, як типу плетення. Має жінка звернення і до власного сина. Синочку, будь-яка ситуація, будь-які обставини, я тебе зрозумію, тебе підтримую і ніколи не покину. І завжди буду любити, бо ти найдорожче, що в мене є, найдорожче. Синочку, якщо є хоч якась можливість дати мені знати, що з тобою все в порядку, будь ласка, скористуйся цією можливістю. Я дуже тебе люблю і дуже чекаю на тебе. Юлія Шевченко, Кирило Новіков, новини 51-го.